Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Проєкт створений спеціально для того, аби ми знали наші права. Кажуть, вода не має ані смаку, ані кольору, ані запаху. А між тим, одну смачно п'єш, не нап'єшся, а пригубиш іншої, ще довго відчуваєш неприємний присмак у роті. Яку ж воду краще пити? Водопровідну, з криниці, відфільтровану чи бутильовану? Хмельницьквиводоканал запевняє, що водопровідна безпечна, бо знезаражена, та стверджує, питна вода у нашому обласному центрі – одна з найкращих в Україні. Власники криниць іншої думки кажуть, що їхня вода найсмачніша, адже без іржі та хлору. Купувати пляшки з водою в магазині? А де ж гарантія, що ті пляшки не з-під крана та не містять антибіотиків? Фільтрувати? Однак разом із шкідливими речовинами відфільтровуються й корисні. Чимало подолян нарікають на якість питної води. Скаржаться, що після відстоювання вона має підозрілий осад, а чайники та каструлі швидко псуються від накипу, вже не кажучи про дороговартісну побутову техніку. Отож ми вирішили дізнатись, яка на Хмельниччині ситуація з питною водою та її якістю. Територія Хмельниччини відноситься до басейнів трьох великих річок. Дніпра – 40% території, Дністра – 37,6% і Південного Бугу – 22%. В області побудовано 51 водосховище і більше 2000 ставків. Однак кілька районів Хмельниччини мають проблеми з питною водою. Із самих проблемних тут у нас, згідно даних лабораторії, це нижче міста Хмельницького. Тут Південний Буг має ознаки малої річки і є заложником практично міста Хмельницького, тому що в такий маловодний період, коли витрати води в річці понад 2 куба в секунду, а очисні Хмельницького водоканалу скидають пів куба. Не досягається доброго розбавлення стоків. І відповідно на цій ділянці від Капустина до Міджибирського водосховища це найгірша ділянка річки. Річки Південний Буг із усіх річок Хмельницької області. Місто Кам'янець забирає воду для питних потреб майже 70% з Дністровського водосховища, а інші 30% – це свердловини в місті Кам'янці. Другий такий же дефіцитний регіон – це місто Полонне, де в підземних водах багато радонових сполук. Там забирається поверхнева вода з річки Хомора, Новоселицьке водосховище, десь понад 80% від необхідної потреби води для міста. Найкращою ж водою в області може пишатись Білогірщина. Білогір'ї, там мілові породи, там добра якісна вода. Хмельницький, Красиловський, Староконстантиновський – це центральна зона, це добра якість води. Крім, оце я казав, півдня, північного сходу і там Шепетівський район. Оце там трошки треба працювати, щоб довести її до нормативів питної якості. Як розповідають у лабораторії моніторингу вод та ґрунтів облводресурсів, до їхньої компетенції належить і перевірка якості питної води. Тому до них часто звертаються подоляни, які хочуть знати, чи відповідає їх вода усім нормам. За словами хіміка лабораторії Віти Сойко, приводами для перевірки питної води, як правило, є проблеми зі здоров'ям, чи появи у родини дітей.
Будь-який мешканець області може принести до нас воду, ми йому за пару днів зробимо. Провіримо якість його води, яку він п'є. Якість води у нас, на жаль, не сама краща, тому треба слідкувати за тим, що ми п'ємо. Якщо якість питної води у районі Хмельниччини різна, то, як запевняють у Хмельницькводоканалі, вода у нашому обласному центрі в п'ятірці кращих в Україні. Хмельницький водоканал використовує виключно тільки підземну воду. У нас на території Хмельницької області є ще такі міста, як Кам'янець-Подільський і Полоне, де використовується поверхнева вода. Ну, ви розумієте, поверхнева вода свого роду вона збирає всі забруднення, які від життєдіяльності людей потрапляють туди. І для того, щоб їх очистити, треба великі кошти. На сьогоднішній день кошти – це великий дефіцит нашої держави. Раніше люди, старі люди, жили і пили джерельну воду. Що таке джерельна вода? Це та саме підземна вода, але яка виходить на поверхню, вона чиста, вона не має ніяких забруднень. На сьогоднішній день Хмельницький водоканал експлуатує близько 100 артезіанських свердловин глибиною від 40 до 120 до 140 метрів. Зверху, це на глибині, наприклад, цій знаходиться водоносний горизонт. Він зверху має свого, так би мовити, перекриття водоупору. Це в основному глина, яка не дає можливості потрапляти забрудненням з поверхні, щоб забруднити підземний горизонт. Тому вода в нас є ідеальна, підземна вода. Хмельницький водоканал експлуатує біля 100 свердловин. І в основному у нас іде експлуатація Чернилівського водозабору. Хоч у нас є ще в місті Хмельницькому, це і південний, і центральний, в Раково у нас є водозабір, Шаровечка. Але діло в тому, що експлуатувати поодинокі свердловини, які мають продуктивність низьку, це економічно невигідно. І для того, щоб не накручувати тарифи на воду, ми експлуатуємо самий ефективний – це Чернилівський водозабор. Там біля 20 свердловин. Всі вони мають зону санітарної охорони. Який шлях проходить вода до осель хмельничан? Вода спочатку поступає в великі ємкості накопичувачі, які треба періодично, звичайно, чистити. Адже під час експлуатації свердловини десь пісок може попасти, десь мало бувають якісь там інші домішки. Тому вони збираються в резервуари чистої води, де йде часткове і відстоювання, освітлення, а саме головне – накопичення. В нас спеціально є розроблений графік чистки цих резервуарів. Обов'язково щорічно проводиться чистка, дезінфікування цих ємкостей накопичувачів. Тому що, які б не було забруднення, якщо фонові показники, наприклад, візьмемо такий інгредієнт, як залізо, воно в природних умовах є двохвалентним. Прозоре, його не видно. Але коли воно виходить на поверхню, вступає взаємодію із киснем, воно окисляється, от кажуть, там видно, що є патьоки такі коричневого чи там жовтого вигляду, так, на умивальниках, на унітазах. Це і є залізо. Що впливає на погіршення якості води? Наші водопровідні мережі. Згідно стандартів, 25 років їх термін експлуатації. Знову ж, кошти великі. У нас біля 500 кілометрів загальна протяжність водопровідних мереж по місту. Які треба кошти, щоб поміняти, починаючи там від 1,5-метрових діаметра до самого меншого, розумієте, це і розриття, і так далі, великі. Звичайно, працюють аварійні ситуації. З якими скаргами звертаються хмельничани? У нас випадки були по тут в місті. Звертаються люди, кажуть, синя вода йде. Приїжджали наші працівники, відбирають в нашому колодязі. Вода відповідає нормативам. В сусідньому під'їзді відповідає. Там відбираємо миючі засоби. Хтось собі поставив, видно, без спеціалістів, поставив посудомиєчну машину, а там принцип такий, що високий тиск іде. Виходить більший тиск, ніж мережі, і вони цей миючий засіб подають в мережу цю розподільчу по будинку самому. Не ставлять клапан, який не пускає воду в зворотньому напрямку. І от оця от вода із миючим засобом потрапляє туди. Що робити, якщо якість води з-під крану викликає сумніви? В людей, якщо виникають якісь підозри, звертаються сюди до нас, ми зразу направляємо свою бригаду, виїжджають спеціалісти, зустрічаються з людиною в її присутності, обов'язково в її присутності, відбирають проби води. І як тільки будуть готові дослідження лабораторні, ми обов'язково даємо відповідь.
Люди скаржаться, що у чайнику чимало накипу. Нехай люди не бояться. Що таке накип? Накип – це в нас жорсткість, такий от показник у воді – це кальцево-магнієва жорсткість. У нас в основному по Хмельниччині вода збирається із водоносного горизонту, який представлений крейдою. А крейда, то це ж і є, говориться, органічне походження, але це от кальцій, магній, жорсткість. І в розчиненому вигляді вона при термічній обробці осідає на стінках. Але в середньому наші показники по жорсткості в межах допустимого. Я би рекомендував людям так, звичайно, для приготування їжі, якщо вас насторожує ця от вода, щоб підвищена жорсткість її, набирати в ємкості, але щоб не більше доби вона, звичайно, була, відстоювати. Ви побачите, що на стінках ємкості буде осідати оце тверде концентрації цих якраз. От. Вода буде за рахунок цього доводитись до тої кондиції, щоб жорсткість буде падати, і тоді можна її використовувати. Як ви ставитесь до бутильованої та фільтрованої води? У нас дуже багато людей зараз використовують, беруть, кажуть, бутильовану воду. Я би не рекомендував, чи дистильовану воду. Чому? Це та сама водопровідна мережа, ті самі цеха, які підготовлюють воду, пишуть потім джерельна, там, кришталева і так далі, беруть водопровідну воду, проганяють її через спеціальні, так би мовити, сета, це осмос, ефект водопідготовки йде. Вони проганяють, вони її взагалі від будь-яких домішок, слей і так далі, навіть тих, які корисні. Люди похилого віку знають, що їм рекомендують врачі дуже дорогі використовувати вітаміни, де є залізо, де є кальцій, магній. То для чого їх вибирати з води, щоб потім купляти за великі кошти в аптеках, щоб потім собі в організм додати? Яку воду п'ють працівники Хмельницького водоканалу? Я вдома відкриваю буквально пару секунд, щоб вода стекла, бачу по температурі, вона вже холодна, значить вона вже це свіжа вода, не застоєна. Я п'ю прямо із склянки. Як відбувається перевірка води? Вода відбирається щоденно і проводиться дослідження як за хімічними, так і за мікробіологічними показниками. У нас немає ні вихідних в лабораторії, ні свят. Кожен день працює повний штат лабораторії, у вихідні і у святкові дні виходить декілька лаборантів, і обов'язково вода відбирається за графіком і досліджується за всіми показниками. В нас існує графік, який затверджується на початку року. Графік складений таким чином, що на протязі місяця ми охватуємо всі райони міста. Скарги, прориви, от вони потрапляють на диспетчерську, тоді вони передаються нам, і ми в цей самий день відбираємо аналіз. Хім-аналіз виконується на протязі дня, майже всі показники. Мікробіологічний аналіз виконується 24 години, тому ми знаємо результати на наступний день. Но все виконується в нашій лабораторії. Ми кожен день проводимо дослідження, на бактеріологічні дослідження, такі як загальні коліформи, ентерококи та єшеріхові колі і загальне мікробне число. От наш вакуумний насос, на якому ми працюємо щодня. І проводиться дослідження на кишкову паличку. По графіку, які води відібрано, все підписано, і от фільтри мембрані. Якщо є кишкова паличка, то на фільтрах виростають металічні колонії, червоні з металічним блиском. Як бачите, в нас вода без кишкової палички, люди можуть бути спокійні. Фільтри на воду – розкіш чи життєва необхідність? Саме елементарне, що може людина наблюдати, це просто вона набирає воду і хай дасть їй відстоятися. Вона побачить, який осид в банці. Це не є нормальні ці всі метали, ці вся хімія, яка там є для нашого організму. Безперечно, треба якусь систему очистки води вдома мати. Будь-то яка груба очистка від крупних часток, які можуть попасти після включення води в вашу систему, що може пошкодити ваші змішувачі, ваші прибори, які працюють з водою. І так само ж для питної води це є окремі системи, які дають систему до очищення води, забирають запахи неприємні, коли все ж таки вода в нас хлорирується, ви самі це розумієте, вона надає їм приємного смаку. І тому я вважаю, що ця система безперечно потрібна в нашому побуті. В той же самий вазон, якщо ви будете плавати цією водою, він буде набагато краще рости.
А на сьогодні все. І пам'ятайте, книг скарг багато, але лише наша дає відповідь.